Перу потерпає від повені найпотужніших за останні 20 років. Стихія забрала життя щонайменше 72 людей. Протягом кількох днів в Україні не вщухала злива. Це призвело до розливу річок та сувів ґрунту. Зруйновано майже сотня мостів та 120 тисяч будівель. У понад 800 містах оголошено надзвичайний стан. До цистерни з питною водою вишукувалися довжелезні черги. Люди скаржаться на брак допомоги від уряду. Більшість людей втратили все – будинки, машини, вони не мають одягу, харчів. Це страшна ситуація.